ранку в Україні. Час поговорити про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Понад 30 пожеж досі гасять на Луганщині. Про це повідомили в ДСНС області. Найскладніша ситуація склалася уздовж лінії розмежування на території Станично-Луганського, Новоайдарського та Сєвєродонецького районів. Там до зони ураження потрапив 31 населений пункт. Полум'я дісталося заміноване узбіччя на контрольно-пропускному пункті Станиця Луганська. Там почали вибухати боєприпаси, знищена майже вся інфраструктура. КПВВ зачинили. За попередніми оцінками, загалом вогонь на Луганщині знищив понад 11 тисяч гектарів площі. Внаслідок пожеж загинуло 9 людей, 14 госпіталізували. Слідство має кілька версій займання. Основні – це обстріли бойовиків, самозагоряння та необачне поводження з вогнем. Одне порушення режиму тиші з боку російських найманців було на Донбасі минулої доби. Окупанти провокували захисників з автоматичного станкового гранатомета поблизу Станиці Луганської. У штабі запевнили, минулося без втрат серед українських військових. Канада виділить понад 4 мільйони доларів на підтримку безпеки та оборони України. Про це йшлося у телефонній розмові міністрів закордонних справ обох держав. Відповідне рішення ухвалив уряд країни. Також Дмитро Кулеба та Франсуа Філіп Шампань обговорили економічну співпрацю, лібералізацію візового режиму та інтеграцію України до ЄС і НАТО. Допомогу родинам загиблих в авіатрощі в Чугуєві виплатять після ідентифікації тіл та офіційного висновку причин аварії. Таке заявили в Міноборони. Розмір допомоги складає понад 1,5 мільйона гривень. Необхідний майже 41 мільйон у міністерстві зарезервували. Бортові самописці військового літака Ан-26 розшифрували, ще необхідно зробити кілька експертиз. Нагадаю, 25 вересня у Харківській області впав військовий літак Ан-26 і одразу зайнявся. На борту були члени екіпажу, курсанти та офіцери Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба. Загалом 27 людей. Вижив лише один курсант. Влада має ухвалити рішення про модернізацію наявних літаків або початок роботи з партнерами щодо використання авіаційної техніки країн НАТО. Про це заявив заступник секретаря РНБО генерал-майор Сергій Кривонос. За його словами, авіатроща в Чугуєві стала ще й іміджевим ударом по українській авіаційній промисловості, потенціал якої не використовуємо. Що заважає українським авіабудівникам скористатися цим потенціалом, з'ясовував Геннадій Вівденко. Загалом таких літаків Ан-26 було вироблено майже 1500. І ще у Радянському Союзі. Вироблялися вони в 70-80-х роках минулого століття. Крайній, як кажуть авіатори, вийшов зі стапелів ще 1986 року. Багато з них розібрані з того часу або загинули в авіакатастрофах. А ось цей став пам'ятником української могутньої авіаепохи Ан-26 у Київському музеї авіації. З набуттям незалежності України дісталося 3000 військових, бойових та військово-транспортних літаків. Наразі, за оцінками профільних експертів, в українських ВПС залишилося лише близько 200 суден всіх типів. Винищувачі, транспортники, вертольоти. Виновато все бывшее руководство Министерства обороны. Они делали все возможное, чтобы продавать авиацию по линии военно-технического сотрудничества на Запад. Лише с початком визвольної війни на сході України почалося відновлення української військової авіації. Піднімали у небо, як могли, судна, що десятиліттями стояли на аеродромах. Однак, приміром, Іл-76 відновити надто складно, ресурс вичерпав комплектація з Росії. Інакша ситуація з тим самим Ан-26. З Ан-26 проблем немає. Літак спроєктований в Україні, в Києві, випущений в Києві, ремонтується в Києві. Завод-виробник, ще раз кажу, в Києві. Виробник двигунів також в Україні, Запоріжжя. З півсотні Ан-26 ще досі літають в арміях країн НАТО, але натівські Ани ретельно модернізують. Робити ремонт згідно ремонту літаків, згідно регламентів. Оце я можу сказати те, що... І, звичайно, почати модернізацію. Модернізацію, активну модернізацію всіх типів. Бо зараз наші машини в основному не відповідають
сучасним характеристикам. Вихід із ситуації – закупівля ВСУ новітніх військово-транспортних Ан-178. Він на третину з українського устаткування, дві третини – зі США. Але наразі відомо лише про наміри щодо відновлення серійного виробництва. За офіційними даними, зараз в Україні експлуатують 53 Анів-26. Їх вік від 35 до 48 років. Необхідність корінної модернізації та оновлення українського військового авіапарку перезріла. А без цього українським військовим транспортникам буде місце лише в музеї. Геннадій Вівденко, Павло Лисенко, Сергій Дубінін, телеканал «Інтер». У Черкасах відбулися антитерористичні навчання Служби безпеки України. Спецпідрозділ СБУ штурмував адміністративне приміщення, де умовні терористи захопили заручників. За сценарієм, бійці мали не лише успішно звільнити бранців, а й відпрацювати взаємодію з рятувальниками, Національною гвардією та поліцією. За легендою, нападники висунули низку вимог і у разі невиконання погрожували підірвати вибуховий пристрій в одному із супермаркетів міста. З поставленим завданням силовики впоралися на відмінно. В Україні з понеділка діятиме нове карантинне зонування. До червоної зони знову потрапили Тернопіль і Канів. Київ залишається жовтим, Буковина, переважно вся помаранчева, і там ковід-ситуація доволі складна. На Волині в дитсадку потруїлися діти. Нині відомо вже про 7 вихованців закладу, яких лікують із симптомами гострої кишкової інфекції. Малюки віком від 3 до 5 років. Який нині стан дітей і чи працює садок, дізнавалися наші кореспонденти. Перші діти в дитсадку селища Локачі занедужили півтора тижня тому. Це два братики і сестричка. Усі вихованці однієї групи. Згодом із подібними симптомами до лікарів звернулися батьки ще 4 вихованців цього дошкільного закладу. Усі з симптомами підвищення температури до 39, болі в животі і часто стілець до 10 раз на добу. Садочок нині працює у звичному режимі. У групах майже 70 дошкільнят. Через спалах кишкової інфекції заклад не закрили. Щоправда, за здоров'ям вихованців контроль посилили. Збереження я за тими дітьми, за цілою групою проводжу. Оглядаю загальний стан. Кожен ранок опитую батьків, чи якісь є зміни в організмі, чи не болять животи, температуру міряю. Фахівці припускають, діти могли отруїтися стравами з харчоблоку, або хтось із персоналу міг принести в заклад збудник інфекції. Адміністрація дитсадка це відкидає. Якби це було пов'язано щось з харчуванням, то я думаю, то захворіли би всі діти. Я впевнена в тому, що то не є працівники носіями цього, того, що ті працівники, які були в контакті з дітьми, їх всіх посіяли і в них нічого не виявлено. Оскільки інфекційного відділення в районі немає, всі малюки лікуються вдома під наглядом батьків і медиків. У дошкільному ж закладі тривають перевірки фахівців Держпродслужби. У садочку зробили дезінфекцію. Відібрано на дослідження зразки води, проби харчових продуктів та змивів з об'єктів довкілля. Наразі дослідження тривають, тому, в принципі, ще сказати важко, які будуть результати. Епідеміологи дослідили воду, з якою готують страви. Вона у нормі. А от у пробах довкілля знайшли бактерії кишкової групи. Тож припускають, у закладі, ймовірно, порушували правила гігієни. Та остаточну причину, чому потруїлися дошкільнята, фахівці обіцяють оприлюднити вже за кілька днів. Ірина Розова, Сніжана Сидорок, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Санкції за Кримський міст. Євросоюз вніс до санкційного списку 2 громадян РФ та 4 російські компанії, що причетні до прокладання залізниці на Кримському мосту. Їм заборонили в'їзд на територію ЄС, а активи, в разі виявлення в європейських банках, заморозять. Крім того, західні бізнесмени відтепер не мають права вести справи з внесеними до списку компаніями. Євросоюз запроваджує санкції проти Білорусі. Про це заявив президент Євроради Шарль Мішель під час саміту в Брюсселі. Обмеження накладуть точково та адресно на відповідальних за фальсифікацію виборів і порушення прав людини. До санкційного списку потрапили близько 40 осіб у Білорусі. Олександр Лукашенко до переліку не входить. Санкції мають запрацювати з наступного тижня. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о 8:00. We'll be right back.